Довідка про несудомість онлайн документів, які можна оформити дистанційно на сайті сервісного центру МВС, стало ще більше. Тепер там можна отримати всю інформацію про автомобіль за техпаспортом, відновити водійські посвідчення та замовити державні номери. У сервісному центрі запевняють, все можна зробити у кілька кліків, оминає черги. Користувачів також можуть проконсультувати за телефоном. Після того, як людина зареєструвалася в електронну чергу, вона може скористатися іншими послугами, ну, наприклад, через електронний кабінет водія. Можна отримати також онлайн довідку про несудимість. Ця послуга дуже популярна. Наразі з початку цього року зареєструвалися на отримання такої послуги більш ніж 16 тисяч наших клієнтів.